Ділитися думкою із Старого Завіту. Ви знаєте, Старий Завіт, він дуже багатий на різні історії. І ці історії вельми повчальні є. Старий Заповіт, він в кілька разів більший, аніж Новий Заповіт. І це великий пласт, який ми повинні досліджувати, вникати, тому що багато ідей, які Бог заклав, вони є показані нам в Старому Завіті. Однією з них хотів би поділитися, і десь вона, напевно, перекликається із моїм життям. Я думаю, що всі ми проходимо одні і ті самі дороги, шляхи, маємо однакові почуття, однакові і успішні моменти, і також десь, можливо, відходимо від Бога. Це притаманне людям і так само віруючим. На прикладі єврейського народу ми бачимо це. Але сьогодні я хотів би поміркувати про одного царя, це цар Давид. Дуже вам добре відома одна історія. Вона записана в двох книгах, і я буду читати це із першої книги Хронік. В українській Біблії це перша книга Хронік. Вона розповідає про те, що коли був Саул царем, то служіння Богу занепадало. Він не спонукав народ Божий, ізраїльтян, до того, щоб вони шукали Бога, і до того, щоб вони шанували, і не наближав він своїм життям людей до Всевишнього. Але коли з'явився Давид, ми бачимо, це був протилежний цар, муж Божий, який хотів, і бажання його було це привести Бога в своє життя, щоб стати ототожним з ним, щоб бути подібним до Бога, виконувати його заповіді. І також одного разу Давид сказав, що чому ковчег Божий не знаходиться в моєму домі? Я хочу, щоб він прийшов в мій дім, і відповідно, щоб Божа присутність була біля нас. Знаєте, це було прекрасне бажання, прекрасний мотив, який мав цар Давид. Але хочу зачитати вам місце, де написано, що його бажання, воно в кінці не зовсім виправдалося і трошки завдало йому болю. Це перша книга Хронік, 13 розділ. Ми читаємо наступне, що 10-й вірш. «І запалився на Узу гнів Господній, і він убив його за те, що простяг руку свою до ковчега, і помер він там перед Господнім лицем. І зажурився Давид тим, що Господь убив Узу. І він назвав ім'я тому місцю Перець Уза. І так воно зветься до цього дня. І того дня Давид злякався Бога, говорячи, як я внесу до себе Божого ковчега». Ви знаєте, коротке слово, яким хотів би поділитися, це вірні мотиви, але не вірні шляхи, яких ми підбираємо, чи які ми використовуємо. У Давида був прекрасний і чудовий мотив, прекрасне бажання, щоб Божа присутність, щоб Божий ковчег знаходився на Сіоні в місті Давидовому. І він все робив для того, щоб це виконалось. Але ми бачимо, що неправильні були підходи, неправильні шляхи, яких він вибрав, тому що поставили на звичайну повозку, яка везла без поваги, без нічого, і там нахилилися, виходить ці воли, і трошки цей ковчег нахилився, і ми бачимо руку простяг, Уза і так далі. Тобто часто буває наші мотиви правильні і вірні, вслідувані за Господом, а вони, як і у випадку із Давидом, не зовсім є успішні. По тій причині, що неправильно ми підбираємо підхід до тієї чи до іншої справи. І це нам доволі повинно бути уроком. А ви знаєте, Давид тут навіть злякався. Бажання і мотив вірний, але він злякався, тому що побачив наслідки негативні. Я хотів би зачитати вже останній вірш цього розділу. «І пробував Божий ковчег із домом Овет-Едома, в його домі 3 місяці, а Господь поблагословив дім Омет-Едома та все, що було його». Ви знаєте цей момент і цю історію, воно закінчилось тим, що вже другий раз, коли Давид взяв цей ковчег до себе додому, то все було правильно. Були правильно підібрані левити, служителі, правильно було поставлено, як його везли, та була велика повага, це прекрасні пісні.
дні вже всі виконували свої ролі, і в кінці ми бачимо великий успіх Божий. Друзі, до чого я веду? До того, що якщо в вашому житті якісь траплялися моменти, десь, можливо, розчарування були, десь ви щось спробували якнайкраще для Бога робити, але так чи інакше чомусь воно не трапляло, так само, як і в Давида, що в кінці він зажурився, він злякався навіть Бога. Це привід зупиняти, рухатись за Богом. Це не привід казати, ну чомусь воно не працює, чомусь все так. Якнайкраще, ви завжди навпаки. Тут потрібно взяти уроки, зрозуміти, що не тому, що той самий Бог, він діє. Тому що коли залишився цей Божий ковчег у Овет-Едома, на його подвір'ї Бог рясно його поблагословив. І ви дещо переосмислив. Знаєте, ми не повинні боятися своїх помилок, тому що ми всі люди, і людині притаманно помилятися, коли навіть вона слідує за Господом. Ми навіть бачимо такі великі мужі Божі, як апостоли, вони також чинили помилки. Той самий Петро, він доволі гірко плакав, але Бог йому сказав, що паси мою отару, мою церкву, ти будеш тим, хто звершить велику славу. І Петро переосмислив багато речей і став великим і прекрасним апостолом, мужем Божим, героєм віри. Друзі, якщо щось трапляється не так, можливо, зараз у вашому житті є період кризи, чи, можливо, так само, як і у випадку із Давидом, ви десь щось злякались, а щось не так у вашому житті, ви не знаєте, як рухатись, як іти. Потрібно іноді відмотати плівку назад і подивитися, що було вчора, третього дня, місяць чи рік тому. Нам варто переоцінювати своє життя, дивитися по-іншому і з точки зору Божої аналізувати і рухатись вперед. Я хочу сказати, що Бог з тією людиною, яка визнає свої помилки, яка усвідомлює, що робила щось не так, можливо, впадала у відчай, можливо, не приділяла належну увагу молитві чи Слову Божому. Знаєте, Бог на боці такої людини, яка визнає помилки, яка рухається далі і яка хоче мати успіх. Тому моє сьогодні бажання – це помолитися разом з вами, щоб ми, подібно до Давиду, ми бачили якісь свої моменти в минулому, що не так трапляється, і що ми, головне, дивились в майбуття, тому що Бог не змінився. Він так само, як і вчора, так само сьогодні і завтра буде хотіти поваги, буде хотіти правильного відношення з нашої сторони. Ми не можемо вриватися з ноги, як то кажуть, у двері і просто казати, я хочу те, чи хочу інше, чи от такі мої думки, але ми повинні з повагою. Ми бачимо, коли це було в житті Давида, то Бог його рясно поблагословив. І не тільки його, але й місто Давида, і тих людей, які були довкола, і всю ту країну. Тому давайте помолимось, щоб Бог нам дав правильне відношення до нього, правильне розуміння, визнання десь і покаяння своїх помилок, і рухатись вперед. Головне – дивитися в майбуття і за Божими принципами мати успіх сьогодні, завтра і в майбутті. Давайте помолимось. Боже, дякуємо тобі за цей день, який сьогодні настав, за те, що ти благословляєш, даєш все необхідне. Дякуємо, Боже, що над тими містами, Боже, де були неспокійні ночі, сьогодні є мирне небо. Дякую тобі за твоє благословіння, за те, що ти даєш життя, за те, що ти даєш все необхідне, Боже, їжу, одяг. Все те, що нам потрібне для того, щоб прославляти Тебе. Дякуємо за Слово Твоє, за те, що можемо вільно сьогодні збиратися, Боже. Київ, Київщина, Західна Україна, Центральна, де насправді є велика благодать тому, що ми можемо переоцінити, подивитися, Боже, із Твоєї точки зору, що свобода віросповідання і те, що Ти даєш цю можливість збиратись, Боже, молитись разом, прославляти Тебе – це велика благодать. Дай нам цінувати цим. Я прошу Тебе сьогодні за членів церкви Фавор, за тих, хто присутній сьогодні тут. Господь, дай нам, подібно до Давида, мати правильні мотиви, правильні бажання. І навіть коли в нашому житті щось трапляється не так, коли ми бачимо, Боже, що щось пішло не так, як ми хотіли, Боже, переоцінювати, дивитися, робити роботу над помилками, чому не так трапилось, чому щось не пішло, чому я засмучений, чому я злякався, Господь, дай нам вірно аналізувати, Боже, дай нам вірно приходити перед Тобою і робити вірні висновки, щоб мати благословенне майбуття. Ти є з тим, хто визнає свої провини, хто визнає, що робив щось не так, Боже, хто визнає
що десь він не так діє, не так думав, не так відносився до інших. Допоможи нам в цьому, подібно до Давида, визнавати ті моменти, в яких ми були неправі, дивитися вперед в майбуття і мати успіх в завтрашньому дні в тобі. Господь, навчи поваги до тебе, щоб ми робили все так, що тобі приємно, як хочеш ти, щоб ми могли сказати: я друг Божий, я знаю його, мені відомі його бажання, і я як найкраще намагаюся втілити їх в життя. Допоможи в цьому сьогодні, Господь, нам. Також прошу, дай мудрі рішення для керівництва нашої держави на всіх рівнях, Господь. Щоб сьогодні був захист, Господи. Щоб сьогодні була милість Твоя, Боже. Дай сьогодні життя і стійкості нашим захисникам. Збережи їх, щоб Твоя рука була над ними. Боже, нехай наша Україна, наша земля, вона ще отримає славу, перемогу для того, щоб сповіщати ім'я Твоє. І нехай прославиться Твоє ім'я, Господь, серед нас, братів, сестер, серед нашої церкви. Допоможи нам бути плідними, активними у спосіб, який ми можемо робити для оточуючих. І будь прославлений наш Бог, Отець і Дух Святий. Амінь. Благословінь вам, друзі. Слава Богу, дорогі друзі, браття, сестри, я теж хочу поділитися мислю одною і перед цим зачитаю місце з Писання. Це Ісход, 12 глава, 13 стих. «И будет у вас кровь знамением на домах, где вы находитесь, и увижу кровь, и пройду мимо вас, и не будет между вами, между вами язвы губительной, когда буду поражать землю египетскую. И да будет вам день сень сей памятен, и празднуйте в онный праздник Господу во все роды, как установление вечное празднуйте его». И вы все, наверное, знаете эту историю, еврейская Пасха. Это для нас прообраз Агнца, который был заклан. И мы все это знаем. Но хотел бы остановиться на одной мысли, которую, ну, мы уже все, наверное, размышляем о Пасхи, как мы будем праздновать, где мы будем, как это стоит, это как-то празднично делать или менее празднично, чем всегда. И такая мысль одна, хотел бы сказать ее, то, что Господь заповедует Моисею и народу то, что им нужно праздновать символ победы. Они называют это Пасха, это то, когда Господь вывел нас из Египта, из плена рабства. Но хотел бы обратить наше внимание, где они празднуют эту Пасху. Они празднуют ее еще в Египте. И это очень важный, интересный момент, что они празднуют, будучи еще в Египте, еще победа как бы не наступила. И вокруг египтяне, и мы все еще в рабстве, и сейчас, честно говоря, не до праздника. Не до праздника. Но Господь повелевает через Моисея совершить это, во-первых, чтобы ангел-губитель прошел мимо, ну и совершить это действие как память в роды и роды, как Господь вывел нас из Египта. Но это, знаете, как будто такой шаг веры, либо действие по вере. Когда все еще плохо, все еще темно, победы еще нет, а люди что-то празднуют. Поэтому сегодня хотел бы призвать нас всех к тому, чтобы мы
праздновали Пасху, если можно так сказать, в сердцах наших радовались о том, что Господь наш, Он пострадал за нас, Он воскрес. И если, может быть, какие-то сферы, знаете, как то, что происходит у нас в стране, еще как бы нету окончательной победы, нету еще... Еще солнце, знаете, не взошло, еще мрачно, а мы будем праздновать. Но мы видим из Писания, что Божий народ праздновал победу, когда еще она еще не поспевала за ним. Но, слава Богу, Господь вывел их из Египта, и нас, тоже уверовавших в Иисуса Христа, Господь вывел из плена рабства, из своего Египта. И мы тоже призываем нас всех вспоминать, радоваться, торжествовать в нашем духе, как кто может, где просто праздновать то, что Господь сделал для всех нас и лично для меня, если даже все плохо вокруг, возможно, и не до праздника, но просто прославить Господа, прославить Его имя за то, что Он сделал это для нас. Он достоин славы и хвалы. Хотел бы помолиться вместе с вами и поблагодарить нашего Господа за Его милость. Давайте помолимся. Благословенный Господь, мы благодарим Тебя за милость Твою, за то, что Ты пострадал за нас, Господь, за то, что Ты вывел нас из своего Египта. Благодарим Тебя, что дал свободу, Господь. Благослови, Господь, Твой народ. Пусть воссияет солнце правды, пусть будет благословение, Господь. Мы благодарим Тебя за милость Твою, за жертву Твою, за спасение, за оправдание, за Твой прообраз, Господь, который мы видим из Писания. Благодарим Тебя за все. Будь прославлен Ты, великий наш Бог, Отец и Небесный. Вітаю, дорогі друзі, церква Фавор і всі, хто приєднується до нас в цій онлайн-молитві. Перше всього, хотів би подякувати Господа за Його милість, тільки зайшли ми, скажімо, вже в дім, в третє місце на Чернігівщині. Мали можливість об'їхати трошки Комарівку, інтернат, привезти допомогу, прохори, людей відвідати. Знаєте, друзі, навколо, в регіоні, по дорозі видно багато слідів і техніки, зірваних мостів. І крім цього, це нужда в людей, це очікування, що буде завтра, таке невідомо. Були перешкоди немало, але дякую Господа, що ми мали цю можливість послужити. Зараз ми ще залишились в третьому місці тут, на Чернігівщині, тож згадайте в молитвах, друзі. Я хотів би поділитись думкою. Вже в дорозі я старався зорієнтуватись, встигнути. І Псалом 91, це 12-13 вірш. Праведник зацвіте, мов пальма, росте він, як кедр на Лівані. Посаджені в Господньому домі цвітуть на подвір'ях Бога нашого. Перша думка, друзі. Отакі образи праведника порівнюються з двома деревами. Це фінікова пальма і кедр. Якісь характерні риси є присутні в цих образах, метафорах. Пальма, друзі, це символізує процвітання і плодоносність. Це принесення багатоплоду. Кедр, який росте в гористій місцевості, противиться вітрам,
скажімо, стихіям. Це символ такої стабільності, надійності, довговічності, витривалості. Ось такі якості. Це плодоносність, це плід, результат, пальма. І витривалість, стійкість, пальма і кедр. Що цікаво, друзі, що це дерева, які не вирощували люди, мається на увазі, не культивували фермери в той час і так далі. Вони ростуть в природі. І тут теж такий символізм, що є те, що може зростити в нас тільки Бог. От як пальма, яка плодоносить, сама по собі її не окопують, не добре вони підкидають, там якісь інші моменти. Так само, як за кедром ніхто там не приглядає, але він виростає. Те саме є речі, які робить Бог. Є те, що від нього залежить в нашому житті. Є та сила, той потенціал, яку він дає нам, і це від нього, це не від нас. І знаєте, друзі, рости і плодоносити, тут умова є, нижче написано. Посаджені в домі Господньому будуть цвісти. Вся секрет, де ми посаджені, там і наша сила, в домі Господньому. Посаджені будуть цвісти і будуть приносити плід. Сьогодні, друзі, знов і знов час життя кидає виклик, і перед нами стоїть це питання. Ми будемо мати якусь силу, плодоносність, перемагати щось тільки тоді, коли ми посаджені в правильному місці, коли ми маємо відносини з Богом, коли ми в присутності Божій. Джерело сили – це бути в домі Божому. Це Бог. Ось така думка, друзі. І тут даже пізніше описується, точніше нижче, що праведник він і там до старості плодовитий, сочний. Ви пам'ятаєте цей текст? І я пригадав Лестер Самрал, це такий благословенний служитель був, який вже десятки років, як відійшов на вічність, вже пройшло. І він сказав такі слова: я хочу відійти до Господа, так як пальма, яка ламається від маси, від кількості плоду, яка є на ній. От я хочу так перейти до Господа. Я просто пригадав оцю його висказування, бути плодоносним, і от в такому плодоносності, і навіть перейти до Господа, бути плодоносним до кінця. Тому, друзі, хочу сказати, ми порівнюємося з пальмою, ми можемо плодоносити, Бог нам щось дає, і ми можемо в ньому мати плід. І ми його маємо в більшій-меншій мірі. Другий момент. Ми як кедри. Ми протистоїмо вітрам, стихіям, погоді. Але це робить нас міцнішими. Це робить нас витривалішими, сильнішими. Тому це прості такі образи, які нам залишені, друзі. Пальма, плодонос і кедри. Який витривалість. Бажаю цих якостей для нас, і вони можливі тільки, коли ми посаджені в домі Божому. Це присутність, це слово, це молитва, це спільність, це відносини з ним. І тоді воно десь зрощується, я б сказав, навіть автоматично. Ми не напрягаємось, а воно автоматично. Лоза приносить плід, написано, буде приносити. Вона не думає, лоза, от і коли плід принести, коли принести, от зараз треба плід. Він в неї приноситься, він народжується в свій час, в потрібний час. Тому, друзі, будемо триматись Господом, не будемо унивати, впадати в вічі, уповаємо на Господа. Я просив би, щоб ми помолимося за країну нашу, ми помолимося зараз за ці регіони, де горить вогонь, помолимося про Божий захист, про Божу перемогу. І згадаємо, друзі, і регіон, давайте цей Чернігівщини згадаємо регіон, і Прохори, і Комарівку, де вже багато сіялось, служилося, і люди дуже дякують, згадують, пам'ятають. І це теж таке сіяння в їхні серця. Згадаємо, щоб вони і змогли плід для Господа принести в кінці кінців в своєму житті теж. Давайте ми помолимося, дорогі друзі. Дорогі наш Господь і Бог, Господі, Боже, ми дякуємо Тебе, що тільки в Тобі, тільки коли ми посаджені в Твоєму домі,
Це значить серед народа Твого, в присутності Твоїй, в слові, в молитві. Тільки тоді ми можемо приносити плід, як пальма, тоді плодоносити. Тоді ми родимо цей плід. Слава Тобі, Господь! Поможи нам, Господь! Ми не можемо самі це видавити з себе, ми не можемо самі культивувати, буває, ось цю плодоносність. Ну, її даєш Ти, Господь. Ми дякуємо Тебе. Поможи нам перебувати, посадженим бути, вкоріненим в Твоєму домі, в Твоїй присутності. Боже наш, поможи нам, Господь, під цими вітрами, тиском, але бути міцним деревом, як кедр, яке стає міцним, яке дуже було корисним, яке використовували для будівництва дворців в той час, храму даже. Боже, це дерево, яке стояло під напорами вітрів, стихій і так далі. Господи, тільки з Тобою ми не зломимося, тільки з Тобою ми стаємо сильнішими, а не обламуємося, трухліємо і навпаки йдемо до якогось руйнування. Тільки в Тобі, наш Господь, Боже наш, ми потребуємо Тебе. Написано, нечестивий вище написано, він як трава, а праведник як пальма і як кедр. Поможи нам, Господь, перебуваючи в Тобі, бути плодовитими, бути міцними. Тільки в Тобі, наш Господь, Боже наш. Ми просимо Тебе, Господь, за регіон Чернігівщини, де зараз знаходжусь. Боже мій, благослови мій, Господь, цих людей в Комаровці, в Прохорах, Господь Боже, в інших поселених пунктах, Господь, де служилось, де проповідувалось, де давалась допомога, Господі, нехай вони пізнають Тебе, мій Господь, во ім'я Ісуса Христа. Господі, ми просимо за землю нашу, Господь, захисти, вступись, Господі, прилами лук, Господь, розтращи спис, спали колісниць, як написано в 46-му псалмі. Бог зупиняє війну. Я молю Тебе, Господі, зупини. Зупини це, Господь, во ім'я Ісуса Христа. Боже, збережи воїнів, солдатів, збережи людей в тих регіонах, Господь, які знаходяться, Господь, в цих зонах небезпечних дуже, де бойові дії, Господь. Боже мій, я прошу Тебе, ті, хто змушені залишити домівки свої, ті, хто під окупацією, Господі, бережи їх, дай Твої мудрості, охорони для них во ім'я Ісуса. Господі, захисти, захисти міста наші, захисти села наші, захисти, Господь Боже, від всяких цих ударів, Господь, з повітрям. І, Господі, бережи сім'ї, бережи доми, бережи народ Твій, бережи церкву Фовор, бережи, Господь, церкву Твою, мій Господі, Бог наш, ми уповаємо, ми довіряємо Тобі, ми надіємося на Тебе, Господі, ми слабкі без Тебе, но тільки в Твоїй присутності ми, як пальма фінікова, плодоносимо. Тільки в Твоїй присутності ми стаємо міцнішими і можемо даже називатися кедрами. Господь, ми дякуємо за ці образи, ми славимо Тебе, що Ти нам обіцяєш це і даєш нам. Будь прославлений, будь возвеличений і превознесений, наш великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. З миром Божим, дорога церква, друзі. Дорогие братья и сестры, по милости Господа мы имеем ту возможность. И в первую очередь хотелось бы вместе с вами сказать слава Богу нашему, что до этого места помог нам Господь, что Его милость, что Его любовь, что Его забота, Его попечение о нас, о детях наших, о домах наших, о семьях наших, за что слава Богу нашему. Приветствуем пастора Антона на Черниговщине. Пусть Бог благословит вас, сохранит. Передавайте от нас, от церкви, огромный привет на Черниговщине. Пусть добрый. Божья рука, Божье содействие будет в вашей жизни. Дорогие мои, мы снова и снова обращаемся к Божьему Слову. Мы снова и снова обращаемся к Богу в молитве, чтобы Он поддержал нас, чтобы Он укрепил нас.
И вы знаете, как нам, христианам, я считаю, нам гораздо проще. Мы знаем, кого мы уверовали. Мы знаем, за кем мы идем. Мы знаем впоследствии нашего пути, где мы будем, кто нас будет встречать. Но сколько людей, они не знают, что их ждет впереди. Они надеются как-то на лучшее, но в них уверенности абсолютно ноль. У них нету надежды. Поэтому мы благословенны, мы счастливы в том, что мы познали живого Бога, что Господь открылся для нас. Потому что, живя на этой земле, абсолютно все люди встречают трудности, сложности. И об этом Писание говорит очень много раз. И очень, так сказать, многогранно говорит про разные сложности, трудности, которые мы встречаем. И мы сегодня, знаете, не говорим о том, что когда-то что-то будет. Мы на сегодняшний день живем в реальности, где происходит война, где взрываются снаряды, рушатся дома, гибнут люди. Это та реальность, в которой мы сегодня живем вместе с вами. И в прошлый раз, в воскресенье, я говорил такую мысль, что когда приходят какие-то трудности, сложности, нам как-то свойственно задавать вопросы Богу. И я говорил, опасность в том, что когда мы задаем вопросы к Богу, и мы ждем ответа, ответа мы не получаем, потому что Бог, Он суверенный Бог. Он может ответить, Он может и не ответить. И он может сказать «да», может сказать «нет». И «нет» — это тоже есть ответ. Мы должны это принимать и быть благодарны Богу. Но я говорил о том, что дьявол может очень тонко обыграть эту ситуацию и подкосить нас, и подтолкнуть нас в сферу сомнений, чтобы мы начали сомневаться в нашем Господе. И тогда это будет, может быть, серьезным поражением для нашей веры, для нашего упования на нашего Господа. И я сегодня в какой-то мере хотел бы продолжить это рассуждение. И я мог бы сказать, смогу ли я пройти испытания, когда они встречаются в моей жизни. И мы прочитаем Божье Слово, которое записано в первое послание Петра, 4 глава, с 12 стиха. Здесь написано так. «Возлюбленные, огненного искушения для испытания вам посылаемого не чуждайтесь, как приключение для вас странного. Но как вы участвуете в Христовых страданиях, радуйтесь, да и в явлении славы Его возрадуйтесь и восторжествуете. Если злословят вас за имя Христово, то вы блаженны, ибо Дух славы, Дух Божий почивает на вас. Теми Он хулится, а вами прославляется. Только бы не пострадал кто из нас, как убийца, или вор, или злодей, или как посягающий на чужое. А если как христианин, то не стыдись, но прославляй Бога за такую участь». Апостол Петр говорит не просто, как говорят, сухую теорию, но как первый апостол, как главенствующий или начальствующий апостол, он это пережил на себе не раз, эти трудности, эти сложности, за веру в Иисуса Христа, за проповедь Евангелия. И он говорит, что он возлюбленный, огненного искушения или испытания для нас посылаем, чтобы мы не чуждали, чтобы мы не сторонились, чтобы у нас было правильное отношение, чтобы мы правильно воспринимали. И когда мы правильно воспринимаем, то я могу сказать, что мы не будем задавать лишних вопросов. Мы не будем задавать вопросы, которые не по существу. Мы не будем задавать вопросы, на которых мы не получим ответа. Возможно, мы знаем, что мы не получим ответа, но все равно мы задаем вопросы.
Поэтому испытания в нашей жизни, апостол Петр говорит, что они неизбежны. Но тут вопрос, какое мое отношение к этим испытаниям. Знаете, когда-то я так молился, что, Господи, пусть минуют меня, но всякие трудности, всякие сложности. Я так не хочу этого. Да я понимаю, что по большому счету никто из нас не ищет трудностей или сложностей. Никто не наревается на какие-то ненужные проблемы. Но когда они приходят, потому что они неизбежны, в нас должна быть правильная реакция, должно быть правильное отношение, в нас должен быть библейский взгляд на эти трудности. И я хотел бы спросить у вас, тот, кто нас создал, тот, кто родил нас свыше, тот, кто приблизил нас к себе, скажите, он имеет право на это, чтобы испытать нас, чтобы проверить нас на прочность, на верность, насколько мы надежны, насколько мы посвящены, насколько мы преданы, готовы ли мы на самом деле за Ним и в огонь и в воду, что бы ни пришлось в нашей жизни, чтобы мы только шли за Ним, не только в хорошие времена, не только в хороший период и шли за Ним, но чтобы шли за Ним каждый день, независимо от трудностей или сложностей. И здесь очень важный фактор, когда приходит испытание, насколько я могу положиться на Господа. И как здесь 16 стих написано, а если как христианин, то не стыдись, но прославляй Бога за такую участь. Оказывается, за трудные, сложные ситуации мы можем благодарить Бога. Мы даже можем радоваться в том, что Господь по своей великой милости и любви обходится с нами так, как Он считает это нужным, дорогие мои. И на самом деле в испытаниях Бог видит меня таким, как я есть. Я не поддельный, я такой, как есть, и так же само каждый из нас. Бог видит нас такие, как мы есть. И насколько мы можем довериться Богу, насколько мы можем держаться Его, это уже зависит от нашей веры, нашего упования и нашей надежды на нашего Господа Иисуса Христа. Поэтому я хотел бы вместе с вами снова молиться Богу, обратиться к нашему Господу Иисусу Христу, чтобы Он укрепил свою церковь, чтобы Он утвердил своим духом, несмотря на то, что мы рассеяны, что мы находимся в разных местах. Но очень хочется, чтобы мы были едины в духе, чтобы мы друг за друга молили, чтобы мы друг друга поддерживали, чтобы мы благословляли друг друга и вспоминали в наших молитвах, дорогие мои братья и сестры, чтобы живая вера, которая от Господа Иисуса Христа пришла в наше сердце, чтобы она в трудных, сложных ситуациях, особенно в этот период, чтобы она стала еще тверже, еще крепче, чтобы мы были теми людьми, кто воистину доверяет всесильному живому Богу. Также помолимся, друзья мои, как уже было сказано, за пастыря Антона, чтобы Бог хранил там те села, тот регион, чтобы Бог благословил. Я думаю, это никогда не будет лишним. Еще раз помолимся за Украину, чтобы Божье содействие, Божье благословение, оно было в нашей стране. Помолимся за Церковь Божью, за тех, кто посажены в Доме Божьем, за этих прекрасных людей, которые посажены в Доме Божьем, чтобы Бог благословил. Также помолимся за Сидоренко Лесю, у нее сегодня день рождения, чтобы Бог ей благословил, устроил ее жизнь там, в той далекой стране, где она сейчас есть. Пусть Божья охрана, Божья защита прибудет. А также мне хотелось бы, друзья мои, поблагодарить тех людей,
вернее, не людей, ну, по возможности людей поблагодарить. Поблагодарить Бога за людей, вернее, за людей, кто жертвует, финансы пересылает, передает для дела Божьего, для Божьего Царства. Хочется поблагодарить Бога за жертвенные сердца, за открытые сердца. Знаете, много людей жертвуют, которые, ну, за пределами нашей страны. И пусть Бог благословит и воздаст обильную, обильную меру. Помолимся, друзья мои. Великий Бог наш, мы безмерно благодарны Тебе, что до этого места Ты помог нам, что Ты хранил нас, что Ты благословлял нас. Я верю, что Ты и надальше будешь благословлять Церковь свою, страну нашу, Господи. Мы проходим такой непростой период. Я прошу Тебя за каждое сердце, за каждую душу, Господь, чтобы Церковь Твоя укрепилась, Господи, чтобы эти обстоятельства не сломило, Господи, чьей-то вере, чтобы эти обстоятельства не сломили чьего-то упования на Тебя, живого Бога, Господи. Но укрепи, Господь, но помоги, Господь, довериться Тебе, идти за Тобою и служить Тебе, мой Иисус. Мы просим Тебя за пастора Антона, за Даника, Господь, чтобы Ты хранил пути в дороге, там, где они есть, Господь, используй их для славы Твоей. Пусть Твои потоки, Твоей благодати, Господь, они проливаются, пусть, Господь, Твое слово провозглашается, Господь. Благослови Черниговщину, благослови все эти села, благослови этот регион, благослови церкви, благослови народ, Господь, который познал Тебя. Благослови те сердца, Господь, в которых сеялось или сеется Божье Слово. Я молю Тебя, Господь, пусть придет тот день, когда это семя, оно прорастет. Господи, просим Тебя за страну нашу. Помилуй нас, Господь, помилуй людей, живущих на этой земле. Прости всякий грех, Господь, прости, Господь, во имя Иисуса. Да будет Твой мир, да будет Твоя благодать, да придет Твое благословение, Твой покров, Твоей крови во имя Иисуса. Да придет, Господь, Твоя защита. Да, Господи, уйдут с нашей земли, Господь, враги, которые разрушают нашу землю, которые разрушают дома, Господь, которые забирают жизни. Во имя Иисуса Христа, Господь, пусть уйдет нога непрошенного гостя во имя Иисуса Христа. Мы молим Тебя, Господь, заступи за нас и сохрани, и защити, Господь. Яви Твою силу и славу. Благоставляю именем Твоим, Господь, Лесю. Благослови ее, Господь, храни ее, защити ее, Господь. Пусть Твой покров, Твоей крови, Твое благословение, Твое содействие и Твое устройство будет в ее жизни. Пусть мир и благодать объемлет ее сердце. Господи, благослови, благослови Твою церковь, благослови народ, благослови детей Твоих, Господь. И я благословляю именем Твоим святым. Да будет Твой покров, Твоей крови на нас и детях наших. И да будет мир в сердцах наших, и в домах наших, и в стране нашей. А Тебе единому, Тебе живому, Тебе вечному, Тебе неизменному, Богу нашему, да будет слава, да будет хвала нашему Богу, Отцу и Сыну и Святому Духу. Аминь. Слава Богу, дорогие братья и сестры, еще коротко скажу объявление. В четверг у нас по плану будет пост и молитва за Украину. По возможности присоединяйтесь, будем молиться, стоять по проломе за народ наш, за землю нашу, чтобы Господь был милостивый к нам. А также мы планируем, что у нас будет в четверг служение, служение причастия в 18:00 на территории Жмаченко, Жмаченко 20, где мы раньше собирались. И это будет зал, который называется Фимиам. Так что для тех, кто в Киеве, это объявление. Приезжайте на Жмаченко 20 на 18:00. У нас будет служение, служение причастия. Будем вспоминать смерть нашего Господа Иисуса Христа. Поэтому пусть Бог благословит вас, сохранит и защитит. Мир Божий да будет в сердцах ваших, в душах ваших, в домах ваших. Мир Божий да будет в стране нашей. Благословение вам, дорогие. Мира, любви и Божьей благодати. С Господом. С Богом. Аминь.